Я вірю, давайте скажу так. Біблія каже нам, Євангеліє від Івана, каже перший розділ, те, що коли нічого не було, було Слово Боже. І все, що виникло, все, що стало, тобто все, що з'явилося, воно з'явилося завдяки Божому Слову. Знаєте, коли я чую такі речі, я особисто, коли я їх чую, я починаю над ними розмірковувати. І що приходить до мене на розум в цей час, в цей момент? До мене приходить на розум, що ми всі, багато людей в цьому світі, ми помиляємося. Тому що ми всі намагаємось втілити у життя свої власні уявлення та власні бажання. І це є проблема. Ніде в Біблії ви не знайдете такого місця, в якому написано, що Бог, він створив цей світ згідно бажання людей. Знаєте, я не знаю, як ви, а я завжди, ну, якось я так аналітично підходжу до всього. Скажіть мені, будь ласка, ніхто з вас ніколи не думав про це? Чому Бог спочатку створив Едемський сад, а потім створив, дивіться, Адама, потім Адам створив багато, а потім аж він створив жінку? Ніколи про це не розмірковували? Я скажу вам чому. Є велика можливість, що якщо Бог створив спочатку людину, Едемський сад був би не таким. Едемський сад не був би таким. Ми б намагалися сказати, Господи, оце дерево треба туди переставити, а отут треба трохи зелененького, але щось він не пасує до мого манікюру. Розумієте, друзі, все було б інше, все було б інакше. Тому, знаєте, у Бога є його воля. І я вірю, що його слово, воно сильніше, міцніше, і воно краще, аніж наші з вами бажання або уявлення про цей світ. Амінь? Я, до речі, не жінко-ненависник. І це нічого не розумію. Я вам хочу сказати, інколи, знаєте, інколи є хлопці, вони так кажуть, ні, воно має стояти отак, і все. І це проблема. Давайте помолимось зараз, якщо ви не проти. Дорогий Небесний Батько, ми вдячні тобі за те, що ти сьогодні тут є. Господи, ми дякуємо тобі за те, що ти кожного разу приходиш, і ти кожного разу приносиш, Боже, не тільки, не просто свою присутність, ти кожного разу приводиш нас до місця зустрічі із тобою, до місця, де наші серця, наш дух, вся наша сутність, все, що є, все, хто ми є, воно зустрічається з твоєю сутністю, воно зустрічається із тобою, воно зустрічається із величі неба. І ми, я молюсь тобі, Господи, щоб під час таких зустрічей відкриття або откровення, які ти даєш нам, щоб вони не просто втішали наші серця, щоб ці откровення, вони будували наше життя, будували нас, Боже, вибудовували нас із середини. В ім'я Ісуса Христа, нехай Твоє Слово, Боже, воно сьогодні має першість в нашому житті, в нашому серці і в нашому розумінні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Друзі, минулого разу ми почали з вами говорити про практичний бік життя в присутності Божій, так? Хто нагадає мені, про що ми говорили минулого разу? Які критерії, до чого ми підійшли? З чого все починається? Зламане серце, правда? Зламане серце. І знаєте, я сьогодні зранку читав Біблію, коли читав Біблію, мені таке прийшло, Бог нагадав мені, я вірю Духом Святим, нагадав мені одне місце з Біблії. Я не давав його нашим операторам, але якщо ви не проти, чи можете відкрити Євангеліє від Матвія, 12 розділ, 20 вірш? Матвія 12:20. Я хочу прочитати вам, друзі, як тут Біблія каже нам про Ісуса Христа. І, до речі, я хочу сказати, що саме Він започаткував ці зміни. Практичне життя з Богом, з Небесним Батьком, воно починається з твого зламаного серця. Дивіться, Він очеретине надломлене не доломить, і гнота догасаючого не погасить, поки не допровадить присуду до перемоги. Зверніть увагу на першу частину цього вірша. Тут написано, він очеретини надломленої не доломить. Тобто очеретина, що таке очеретина? Камиш, ну, соломка, знаєте, ну, стебель. Тобто воно, його надламати, друзі, легко, зламати легко. А коли воно вже надломлене, то доломити, це взагалі дуже легко. І знаєте, інколи, пам'ятаєте інколи, як ми кажемо, будь обережним на поворотах, да? Як це? Як був поворот українською? Ніхто не знає, да? От українці. Будь обережним на поворотах, да? Будь обережним. Чому? Тому що інколи тебе заносить, і коли заносить, дуже легко щось зламати, знаєте? Хто бачив на трамваях, інколи пишуть, що виніс там 1.5 метра. Ніхто не бачив такий напис. Знаєте, що це означає? Це означає, що коли трамвай звертає в нього перша, в нього задня частина, вона виноситься на 1.5 метра далі, аніж зазвичай. Тобто, якщо ти будеш стояти в
в цих, на відстані півтора, менш ніж півтора метри, той трамвай, він тебе зламає. Тобто, якщо ти будеш отак, як очеретина надломлена, він тебе доламає. І знаєте, що я хочу сказати? Що треба було такій особистості, як Ісус Христос, Сину Божому? Що йому треба було робити, друзі, дивіться, коли він приніс революцію в цей світ? Він приніс духовну революцію, так чи ні? Ісус Христос все змінив. Скажіть мені, з чого треба було почати? Треба було почати зі свого серця. Хочу вам сказати, для того, щоб Христос не надломив, не доломив цю надломлену очеретину, знаєте, що йому довелось зламати сперше? Своє серце. Його серце було зламаним настільки, Біблія каже нам завжди, щоб він був смиренний. Смиренним, да? Він був настільки смиренним, що він нічого не зробив. Тобто його серце спочатку було зламаним. І дивіться, Біблія каже, що Бог підніс його вище небес. Тобто все сьогодні воно слухається Ісуса Христа. Чому? Саме тому, що спочатку його серце було зламаним. Саме тому ми почали минулого разу з цього. Але сьогодні я б хотів, щоб ми продовжили з вами, друзі, говорячи ще про одну річ, практичний бік життя християнина з Богом, тобто в його присутності. І ця річ, вона є не менш важливою. Я для себе записав так, що без цієї річі, без цього, про що ми будемо сьогодні говорити, ніколи не відбувається отой самий перший і найсильніший поштовх, який потрібен кожному з нас. Ви знаєте, що я зрозумів за багато років свого християнства і, скажу так, теж багато років вже пасторства, пасторського служіння. Я зрозумів, що є багато християн, які розуміють дуже правильні речі. Тут є люди, які розуміють щось або знають щось про молитву. Є такі люди? Вміють молитися. Є такі люди, які можуть прочитати Біблію і можуть щось там роз'яснити. Є такі люди. Є багато з нас, які ми кажемо, оця проповідь, проповідник мені подобається, і це мені подобається, це трохи не подобається. Тут я розуміюсь, тут я розумію набагато краще, ніж хтось, будь-хто інший. І знаєте, що приходить мені на серце? Мені на серце прийшла така річ, що є багато з нас, які знаємо дуже багато, але нам не вистачає однієї маленької дуже річі. Знаєте, чого не вистачає? Маленького пендаля. Маленького пендаля, маленького поштовха, який би змінив все наше життя, щоб ми почали робити все, що ми знаємо. Щоб ми почали жити всім, у що ми віримо. Всім, у що ми, на що ми сподіваємось. Знаєте, я скажу вам так, я сьогодні буду намагатись, попри навіть українську мову, вона ще не дає мені певного такої свободи, щоб висловлювати все, що є, і так, як я можу, хочу це зробити, як в серці є. Але хочу сказати, друзі, я хочу сказати сьогодні таку просту річ, що найбільша прикрість, на мій погляд, найбільша прикрість для багатьох християн є в тому, що ми знаємо, ми відчуваємо, ми розуміємо, і ми точно, я б сказав так, ми точно знаємо, що є велика різниця між тим, у що ми віримо, і тим, як ми реально живемо. Ми це знаємо всі. І знаєте, що я хочу сказати? Я вірю, що є багато з цих людей, вони дійсно є щирі християни, тому що їм не подобається це. Хто розуміє, про що я ще зараз говорю? Ще раз кажу, ми знаємо, що є відмінність, і нам це не подобається. І ми хочемо це змінити. І я хочу вам сказати, ви на вірному шляху, тому що ви робите зараз, ви підійшли до тієї межі, за якою дійсно починається справжнє таке, знаєте, справжнє життя із Богом, справжнє практичне життя, справжнє реальне життя із Богом, де ви вже не просто собі, ще раз кажу, малюємо якісь, знаєте, рожеві замки. Я не знаю, як це буде звучати, тому що це дійсно так, знаєте, інколи ти кажеш якісь речі, люди кажуть, він сказав те. Ні, я не маю на увазі, що я дійсно радий, але я радію, що прийшла війна. Знаєте чому? Тому що в житті багатьох християн вона зруйнувала ті рожеві романтичні замки, які ми собі самі набудували. Які ми собі набудували. Знаєте, таке примарне християнство, яке ми віримо, але яке не має нічого спільного з реальним життям взагалі. Взагалі воно не має нічого спільного. Знаєте, ми завжди кажемо, ми маємо бути в єдності. Якщо б, друзі, ми з вами, хто прагне до єдності? Прагнете до єдності? Я хочу вам сказати, а ви готові заплатити ціну цієї єдності? Ви знаєте, що таке ціна єдності?
Цінагідності, коли Ісус Христос, Євангеліє від Іоанна, Івана, 10 розділ, 10 вірш, Він каже, я і Батько одне, я хочу, щоб ви зрозуміли. В ту саму мить, коли Ісус Христос казав, ці всі слова, Він знав, що ціною єдності буде Його смерть на Христі. Це ціна єдності. Знаєте, є такий приклад, хочу навести вам. Колись був такий вже він почив в Бозі, слуга Божий, муж Божий був такий, Господи, як його звали, вилітіло зовсім. Біллі Грем. І якось молода людина, один молодий хлопець, підійшов до нього, віруюча людина, і він каже, ви знаєте, я б хотів, щоб ви помолились за мене, щоб подвійне помазання, яке є на вашому житті, вашому служінні, щоб воно також було на моєму житті. Він каже, окей, ну якщо ти дійсно цього хочеш, давай будемо це робити. Він вкладає на нього руки і починає молитися. Господи, дай цій дитині, дай цьому хлопцеві в два рази більше викликів, ніж я мав. Дай йому в два рази більше ворогів, ніж я мав. Дай йому в два рази більше проблем, ніж я мав. Дай йому в два рази більше втрат, ніж я мав. Цей хлопець, він так убирає руки. Ви що робите? Що ви робите? Я вас попросив про помазання. Я вас попросив про іншу річ. Він мав на увазі благословіння, да? А він каже, ні. Все, що я сказав, це є шлях до того, про що ти мене просив. І без цього шляху ти не можеш туди дійти. І знаєте, ще раз хочу сказати, друзі, те, про що ми маємо сьогодні з вами говорити, це є той поштовх у реальне життя з Богом, практичне, дійсно практичне життя з Богом, в якому немає цих рожевих, знаєте, замків, реальне життя. Хтось скаже, а може нам і не треба таке реальне життя? А може краще жити в цьому, знаєте, таким рожевому світі, де все класно? Можливо і так, я ж не проти. Можливо і так. Але що мені показала ця війна? Вона мені показала особисто, що ти можеш вірити у все, що завгодно, але все одно світ є таким, яким його створив Бог. Я хочу вам сказати, чим раніше ви прийдете до цього розуміння, ще раз кажу, я не буду говорити, що цей світ, він злий. Ні, він не злий. Якщо в цьому світі є Бог, то він добрий. Якщо в цьому житті людей немає Бога, то він злий. А що ви хотіли? Ну, що ви хотіли? Знаєте, мені подобається, коли моя дружина, коли ми про щось говоримо, там бачимо десь по телевізору, там якісь зради подружні, там, знаєте, інколи там якісь передачі, і там є подружні зради. Я завжди такий, мені це не подобається, я завжди про це говорю. Це погано, це погано. А вона мені завжди каже, а що ти хочеш? Це ж люди, які не знають Бога. Що ти від них очікуєш? Я розумію це, але все одно мені це не подобається. І це непогано, до речі. Але якщо ми, ще раз кажу, якщо ми, друзі, будемо мати жити в реальному світі з Богом, нам з вами буде, до речі, буде досить цікаво. Тому сьогодні я б хотів говорити про наступне. Давайте прочитаємо з вами книга «Приповісти Соломонових», 9 розділ, 10 вірш. І так, страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Сьогодні я б хотів, щоб ми говорили з вами, друзі, про страх Господній. Страх Господній. Біблія нам каже тут, ми бачимо, що своєю премудростю Бог створив увесь Всесвіт. Так чи ні? Дивіться. Страх Господній – початок премудрості. Далі там написано в наступному вірші, що премудрості Він створив все, що є. Тобто все, що існує, друзі, все благословення, яке тільки можна вигадати собі, Бог створив. І створив його Він за допомогою чого? Страху Господнього. Ви дуже здивуєтесь, тому що для багатьох людей ця концепція страх Господній, як Бог мав змогу мати Господній страх. Про це ми сьогодні будемо говорити, і я хочу сподіватися, що ви це зрозумієте. Але, ще раз хочу сказати, з цього все починається. Саме страх Господній дає нам перший поштовх. Але, якщо це все зрозуміло, я хочу сказати, є багато проповідей, є багато вчень, багато книжок вже написано про це. І багато з вас, ви навіть якщо я спитаю, що таке страх Господній, ви можете мені дати визначення. Ви можете надати це визначення. Але в практичному сенсі, до чого я дійшов? Я дійшов до того, що в практичному сенсі дуже мало християн в реальному житті ми розуміємо, як працює саме страх Господній. Як це взяти і як це вдягнути на своє життя. Ви знаєте, давайте наведу такий приклад. Ви знаєте, скільки людей, коли вони чують проповіді, вони завжди кажуть, це для мого чоловіка. О, йому треба почути це. А хтось каже, о, якби моя дружина, вона почула цю проповідь. Або хтось каже, о, якби ці люди з моєї домашки, або якби отой хлопець, він почув цю проповідь. Ви знаєте, для кого ця проповідь вперше?
Вона для нас. Вона для нас. І це один, знаєте, я просто приклад навів. Це один, до речі, один з проявів нерозуміння або неправильного розуміння страху Господнього. Коли ми неправильно розуміємо страх Господній, друзі, ми слухаємо проповідь для когось, а наше життя залишається без змін. Ви знаєте про це? Це все одно, що ти приходиш, наприклад, в ресторан, ти замовляєш блюдо якесь, і ти цим блюдом, яке ти замовив, ти годуєш свого, того, хто сидить напроти тебе, ти відрізаєш шматочок м'яса і годуєш цю людину. Ще відрізаєш і даєш цю людині. І потім ти замовив так 5 блюд, згодував ці 5 блюд своєму, ну, тому, хто сидить напроти тебе. Скажіть мені, будь ласка, ти ситий чи ні? Ой, а як же ж так? Це ж я замовляв, це ж я платив, це ж я прийшов, це ж я сидів, це я різав. Просто їв не ти. Так само, друзі, Слово Боже, що робить страх Господень? Він відкриває в нашому житті глибину, яку Бог всередині кожного з нас створив. Воно відкриває, і воно, ще раз кажу, дає той поштовх, який, знаєте, як вічний двигун, він ніколи не зупиняється. І я б дуже хотів, щоб сьогодні кожен з нас, ми це для себе усвідомили. Саме про це ми будемо сьогодні з вами говорити. І так, давайте спочатку я дам вам визначення. Дуже просте визначення страху Божого. Тому що, якщо ми це не дамо, можливо, хтось не знає, можливо, хтось забув. Нагадаю, що є таке страх Господній? Я для вас написав таке, на мій погляд, дуже просте визначення цього. Якщо є слайд, друзі, так, да, тема сьогоднішньої проповіді, друзі, трикутник страху Божого. Трикутник страху Божого. Ми про це сьогодні будемо говорити. Чому трикутник, потім зрозумієте. І так, якщо є слайд, якщо у вас є визначення страху Божого, якщо немає, окей, якщо цей слайд є, то є. Нема, да? Окей, я прочитаю тоді. І так, страх Господній – це глибинне усвідомлення Божої величі, любові, першості і правоті у всьому. Ще раз кажу, це глибинне, не просто глибоке, а глибинне, тобто до самого кореня, тобто до самої такої сутності, яку ти навіть не розумієш, навіть ти сам не усвідомлюєш цього. Це глибинне усвідомлення Божої любові, величі, першості у всьому. І причому це має бути настільки глибинним, дивіться, щоб ми добровільно, завдяки цьому, ми добровільно вкоряємось і радісно погоджуємось бути навіть не другими після Бога, а просто останніми. Ви знаєте, сутність або природа людської натури, їй не притаманне ніколи, до речі, ніколи не притаманне бути другим, третім, четвертим. А останнім це взагалі, друзі, ну про це навіть не йдеться мова. Ще раз скажу вам, природі, сутності людської як сказати, особистості, нам взагалі це не притаманне. Що б ви не казали, наприклад, хто знає, яка найбільша екзистенційна проблема у стосунках між чоловіком та дружиною. Яку претензію вимовляють найчастіше чоловіки до своїх дружин? Ти мене не поважаєш. Ви ніколи не замислювались над тим, чому саме про це говорять чоловіки? Тому що, коли чоловіка не поважають, слухайте уважно, він не відчуває себе першим. Ось і все. Чого прагнуть всі чоловіки? Бути першими. Ми прагнемо до цього. Це природа нашої сутності. А що таке страх Господній? Ще раз кажу. Це настільки глибинне усвідомлення того, що Бог великий, не просто великий, він надвеличний. Його любов, вона настільки безмежна. Тобто я настільки усвідомлюю, що в той самий момент, коли я це усвідомлюю, в мене зникає природне прагнення бути. Можливо, хтось скаже не першим, тому що ми розуміємо, що якщо я скажу, я хочу бути більше Бога, ми розуміємо, що нас ніхто не зрозуміє. Правда? В церкві, до речі. Але настільки я це розумію, що я говорю після цього, що я розумію, я не хочу бути другим після Бога. Мені навіть просто хочеться бути останнім.
Хто пам'ятає, що сказав Ісус, коли мати синів Завідєєвих, вона підійшла до нього, почала просити про своїх дітей? Хто пам'ятає, що він відповів їй? Хто хоче бути з вас більшим, будь меншим. Хто хоче бути з вас найпершим, стань рабом. Тобто дивіться, як він каже, що ти маєш зламатися. Тобто в тебе має відбутися той злам, причому він має відбутися, дивіться, він має відбутися настільки, що ти готовий, ти погоджуєшся бути останнім. І знаєте, зараз я розумію, що багато з нас, ми слухаємо, ми чуємо, ми розуміємо ці слова. Вони складаються в речення в нашому розумінні, але я переконаний глибоко, що є дуже мало християн в цьому світі, котрі дійсно розуміють це настільки, що в них зникає, абсолютно зникає бажання бути, ще раз кажу, не другим після Бога, але і не останнім. Але коли ми дійсно з вами розуміємо велич Бога, ми кажемо, Господи, я не хочу бути ніким взагалі. Хтось скаже, пастор, але ж ви говорили про поштовх, волшебний пендель, ви ж говорили про це. Я хочу вам сказати, саме в ту мить, коли ми це усвідомлюємо, ми стаємо здатними вкоритись Богу настільки, щоб погодитись з Його волею. А Його воля, як сказав сьогодні пастор Іван, до речі, я тепер вже цитую тебе, ти що сказав, що Його воля, вона яка є? Благая, совершенно угодна, вона є найкращою. Його бачення мого життя, воно є найкращим. Я хочу вам сказати, друзі, ви зараз, можливо, ви здивуєтесь, але дуже велика кількість, досить велика кількість християн, ми боремось з Богом стосовно того, що хоче Він і чого хочемо ми, або як бачимо це ми. Ви знаєте, я нічого поганого не бачу в тому, що, наприклад, людина, коли вона знаходиться в Божій присутності, вона плаче. Нічого поганого в цьому нема. Але знаєте, що погано? Коли ти плачеш в Божій присутності від того, що Він тебе ламає, а ти не хочеш ламатися. Ти не хочеш вкорятися Йому, тому що ти розумієш, що є великий процент, відсоток того, що життя після цього піде не за твоїм сценарієм. Для нас це є страх. Ми цього боїмося. Але ще раз кажу, друзі, в тому те є різниця, що страх людський, він нас паралізує. Страх Господній, він тебе вивільняє. Ще раз, страх людський тебе що? Паралізує. Ти перестаєш мати змогу або здатність щось робити. Страх Господній, він тебе вивільняє. Я наведу вам приклад. На початку війни, знаєте, чесно скажу вам, я теж ніколи, навіть попри те, що є в мене якесь минуле, там пов'язане з військовим життям, але я ніколи не був на війні. Тобто війна ніколи ще не торкалася мого життя. Я чув про війну і бачив, як багато з нас, ми чули про це тільки в книжках. Знаєте про це? Фільми, книжки, пам'ятаєте? Ми дивилися, нам таке, знаєте, ми собі малювали щось. Але коли прилітає біля тебе щось таке гучне, ти починаєш це розуміти. Я пам'ятаю, як ми привезли один з разів, ми приїхали на Західну Україну, привезли там людей, переселенців. Я пам'ятаю, наступного ранку ми спимо, хто пам'ятає там, і там прилетіла ракета. 5 кілометрів до відстані до місця, де ми були. Підскочили всі. Щоб ви розуміли, підскочили дома, домівки, підскочили ліжка, підскочили люди на ліжках. Всі підскочили. Отак було. Бух! Все підскочило, земля здригнулася. І тобі стає дійсно страшно. І знаєте, що робить той страх? Одразу люди отак затискаються, паралізує. Страх паралізує людей. Вони не здатні приймати рішення. Ви знаєте, я багатьом людям, я під час війни служив віруючим, знаєте, так я кажу, так, де ти є? Тут. Що зараз відбувається? Це. Що робити? Я кажу, стоп, я зараз тобі буду казати. Я кажу дуже прості речі, які ця людина може і сама зробити. Але будучи паралізованою від страху, вона не може цього бачити навіть. Ще раз кажу, людський страх паралізує, страх Господній вивільняє. Чому? Чому так відбувається? Якщо ви подивитесь на це визначення, друзі, дивіться, що ми маємо глибинно усвідомити? Божу велич. Коли я усвідомлюю Божу велич, друзі, я маю розслабитися. Тому що я розумію, що масштаб проблеми, яка є переді мною, вона набагато менша, аніж велич Божа.
Хто пам'ятає цей приклад, коли до пророка Єлісея прийшли вороги? Вони оточили холм, на якому була його палатка в той час. І його слуга, він прибіг до нього, він каже: людей, які нас оточили, безліч, їх багато. І хто пам'ятає, що зробив Єлісей в той раз? Він почав молитися, він сказав: Господи, відкрий йому очі, щоб бачити. І цей слуга, той самий слуга, він виходить, він був паралізований людським страхом. Ось він виходить, і він вже бачить Божу велич, Бог відкрив йому очі. І він бачить, що ті, хто їх оточили, їх там 10 тисяч. А ті, хто оточують ці 10 тисяч, їх 10 мільйонів. І він одразу що робить? Заспокоюється. Він одразу заспокоївся. Він одразу каже: о, так нас більше. І він одразу починає, заспокоївшись, він починає діяти. Щось, якісь думки починають приходити. Він починає робити щось. Ось цьому людям, чому, друзі, діти Божі, ось чому, коли наше серце зламане, і після цього його сповнює Божий страх, страх Господній, наше серце, наше життя, насправді, воно вивільняється, тому що ми розуміємо, як безмежно Бог любить тебе. Ви знаєте, скільки християн є, які корять себе за свої помилки або за свої минулі гріхи? Вони корять себе настільки, що вони нічого не роблять. Вони просто сидять і вони кажуть: Бог не може використовувати таку брудну людину, як я. А я хочу вам сказати, це тому, що ви ще не усвідомили, наскільки велична його любов. Якби ви усвідомили дійсно, наскільки велична любов, ви перестали, вибачте за таке слово, але ви перестали би скиглити про те, яким поганим було ваше життя. Яким поганою людиною ви були. Ви не розумієте, наскільки люблячий Бог. Я ще раз кажу, якби ми розуміли це, наскільки люблячий Бог, ми б просто почали щось робити. Якби ми зрозуміли, друзі, наскільки він перший у всьому, ми би просто пішли за ним. Ми би перестали боятися, ми би перестали лякатися того, що ми не знаємо. Пам'ятаєте, які слова Бог промовив до Ісуса Навіна, коли вони підійшли до Йордану? Він каже йому: шлях, яким я поведу вас, ви не ходили тим шляхом ні сьогодні, ні вчора, ані третього дня. Ви ніколи ще ним не ходили, але я поведу вас тим шляхом. Хто пам'ятає, яким був той шлях? Він каже: ви маєте заходити у воду і просто йти навпростець. Всі люди злякалися, але не Ісус Навін. Тому що він знав, наскільки великий Бог. Він знав, що у Бога план завжди виграє. Божий план, Господній план, він завжди є виграшним. Але тобі треба зламатися для того, щоб повірити у це. І страх Господній, він дає тобі таке глибинне усвідомлення. І вони що роблять? Він каже: коли ви зайдете, і вам буде по коліно або по пояс, ви побачите, як зупиниться вода. І вони зійшли, і тільки, навіть не до грудей, вони тільки ступили на Йордан, вода зупинила, річка зупинилася. І вони пішли. І вони взяли камені, щоб на знак пам'яті, пам'ятаєте, жертовник вони склали з 12 каменів, які взяли з дна цієї річки, щоб вони ніколи не забули, що Бог настільки величний, що він може навіть річки зупиняти. Друзі, ще раз кажу, страх Господній – це є надважливий крок, який ми маємо зрозуміти. Але, якщо ми цього не зрозуміємо, є багато речей в нашому житті, які ми будемо вірити, які ми будемо проголошувати, які ми будемо знати, але вони не будуть працювати. Я хочу вам навести дуже простий приклад зараз. Одразу вибачаюсь перед сімейними парами за цей приклад, але, що Біблія каже, то й каже. Давайте прочитаємо з вами Єфесянам 5 розділ 20-22 вірші. Єфесянам 5, 20-22. Дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячися один одному, прочитайте це, що тут написано? У Христовім страху. Корячися. Я вільна людина. Я прийшов до церкви. Я нікому не маю коритися. Що значить коритися? Раби не ми. Ми не раби. Рабів до раю не пускають. Ні, друзі. Такі речі промовляє та людина, яка дійсно для неї рабство – це є обмеження. Але людина, яка відчуває, розуміє себе рабом Божим, вона розуміє, що насамперед вона є дитя Боже. Тільки, дивіться, тільки син Божий або дочка Божа, вони можуть сказати добровільно, що я є раб Божий. З яких слів починає більшість своїх послань апостол Павло? Раб Божий.
раб Божий. Навіть попри те, що він був одним з найвеличніших апостолів сучасності того дня, друзі, він каже, я раб Господній. Але зараз, дивіться зараз, як працює страх Господній практично. 22-й вірш. Дружини, коріться своїм чоловікам. Що там написано? Якщо дружина не може, не вміє, не здатна коритися Господові, чи буде вона коритися своєму чоловікові? Не чую. Не чую. Тому що ви розумієте, що реальне життя відрізняється від того, що тут написане. Чому дружина не може коритися? Тому що спочатку, щоб їй коритися чоловікові, дивіться, друзі, це вже дуже просто зараз, в час, коли ми розуміємо багато про сімейні відносини. Давайте я вам поясню. Чому дружинам, для жінок це є виклик? Екзистенційною основою, тобто буттям, основою буття кожної жінки є її самооцінка. Знаєте про це, да? Тобто їй завжди, чому жінки люблять чути компліменти? Тому що коли вона чує комплімент, їй здається, я класна. І знаєте, все в неї так стає, надихається. Але ви ж знаєте, що реальне життя, воно інакше. Ви ж знаєте, що ви можете піти і купити собі навіть розмір XS. Але якщо у вас розмір XL, то ви просто не втиснетесь в той розмір XS. Навіть попри те, що вам здається, о, ти так схудла, ого, то я пойду куплю собі XS. Ні, в тебе розмір XL. Ну, вибачте мене, вибачте зараз. Ну, вибачте зараз, друзі, ну воно так є. Чому я це привожу? Це, слухайте, я не для того, щоб посміятися над жінками, ні в коєму разі. Я хочу сказати, якщо просто жінки, ви спочатку не вкоряєтесь Богові, у вас завжди буде проблема з вашим чоловіком. Завжди. Тому що він завжди буде відчувати, що ви його не поважаєте. Завжди це буде відбуватися. І це не тому, що він поганий, треба його змінити, йому треба знизити свої стандарти якісь. Ні. Треба спочатку, що зробити, скажіть ще раз, вкоритись Богові. Ще раз читаю, друзі. Дружини, ну, хто це написав, скажіть? Претензію до нього. Павло, да? Я думаю, що він зараз там пропелером. А то ефесянам було, да? То до ефеських жінок було, не до наших. Слухайте, ще раз. Дружини, він звертається до жінок, які обрали собі шлях мати чоловіка. Ви обрали собі такий, ну, ви вирішили, я хочу мати чоловіка. Окей, хочеш мати чоловіка? Май. Але він завжди буде вимагати, очікувати від тебе чого? Вкорення. Чому? Ну, тому що, слухайте, це індикатор, яким Бог намагається врятувати жінок. Було б дивно почути, було б дивно зараз жіночий голос «Амінь» почути. Да? Амінь! Жінки. Жінки сказали, що Павло був не жінок. Ага. Якусь єресь писав. Єретік. Ну, слухайте, друзі. Бачите, як це працює? Якщо в тебе немає страху Божого, воно не працює. Ну, слухайте. Але зараз, давайте так, гілей на душу. А там потім написано, що чоловіки мають любити своїх дружин, так? А якщо в них немає страху Господнього, я тебе люблю. Я ж тобі сказав на весіллі, що я тебе люблю. Що ти ще від мене очікуєш? Коли щось зміниться, я тобі повідомлю про це. Але там же не написано, як потрібно любити. Там потрібно... Ні. Там потрібно, як Христос полюбив свою церкву. І віддав за неї своє життя. А ти не можеш віддати своє життя, якщо ти не маєш страху Божого. Чому Христос віддав своє життя за церкву? Чому він віддав? Тому що він мав страх Господній. І маючи страх Господній, він мав таку пошану, що він сказав, мені не треба нічого. Я ламаюсь, Господи, перед тобою. Якщо хрест, то хрест. Я йду на хрест. Ви розумієте, друзі, ця проповідь, вона буде непопулярна серед багатьох сьогодень, сучасних християн. Знаєте чому? Тому що ця проповідь, вона відчувається, є таке відчуття, що вона принижує твою гідність зараз. Вона така якась сексистська, знаєте? Вона принижує життя, принижує гідність жінок спочатку.
А потім ще гідність принижує чоловіків. Ні, друзі, просто я читаю там, що написано. Ще раз, давайте, будь ласка, 21 стих, вірш, простіть. 21 вірш. Корячися! Слухайте, церква, пастор Іван, слухайте зараз дуже уважно, тому що вже про жінок ми вже все закінчили. Корячися! Я бачу, Рома зацікавився. Цікаве місце з Біблії. Він почав фотографувати одразу. Слухайте, корячися одним одному у Христовім страху. Друзі, ніколи не зневажайте те, що написано в Біблії. Ніколи не зневажайте цього. Тому що Бог завжди він каже те, що він каже. І буде так, як він сказав. Що він має на увазі? Знаєте, чому для багатьох людей церква є викликом? Церква є викликом, коли в тебе немає страху Господнього. Тому що якщо в тебе немає страху Господнього, то церква, вона для тебе завжди буде той камінець в твоєму взутті. Завжди. Вона завжди буде тебе точно, як буде роздражати? Дратувати. Вона точно буде тебе завжди дратувати, ці люди. Вони завжди будуть тебе дратувати. Вони завжди, не в той час, будуть казати не ті речі. А ми так любимо, щоб нам казали ті речі, які нам хочеться чути, в той час, коли ми для цього готові, а ми готові для цього завжди. Друзі, нам завжди цього хочеться. А церква, друзі, якщо немає Христового страху, навіть церква, її не можна збудувати. Тобто, буквально, я хочу вам сказати, що це є, я вже завжди казав, і зараз ще раз скажу, церква, помісна церква, це є терапевтична спільнота людей, в якій ми можемо дійсно відчути, що з нами не так. Що з нами не так. А з нами щось, друзі, сьогодні хочу сказати, з церквою Христовою треба, Господь працює зараз. І так, друзі, сьогодні давайте розберемо складові страху Господнього, для того, щоб ми дійсно могли опанувати цей страх Господній. Для цього давайте відкриємо ще приповісті 8.13. Приповісті 8.13. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість і дорогу лиху та лукаві вуста. Друзі, якщо ми просто будемо читати, як завжди, знаєте, а як ми завжди читаємо Біблію? Промайнули, знаєте, так пройшов цей вірш поміж нас. Я хочу показати вам цьому вірші, там є три складові. І ці три складові, друзі, вони саме і є тим трикутником страху Господнього. Можна, будь ласка, слайд вивести, трикутника цього, слайд? Дивіться, друзі, є простий дуже трикутник. Ну, трикутник – це для чого я намалював? Щоб ви могли назавжди це запам'ятовувати собі. Пам'ятаєте Ефесянам те, що я читав? Дивіться. Основою цього трикутника є хто? Бог. Тобто страх Господній. Сам Бог. Сам Бог є основою. Зараз ми будемо про це говорити. Тільки якщо Бог і страх Господній є основою твого життя, то ти можеш розуміти самого себе вірно, і ти можеш розуміти людей, які тебе оточують вірно. Скажіть мені, будь ласка, оці три речі разом, чи не є вони саме тим, що ми називаємо життя? Чи не складається наше життя з цих трьох речей? Що таке є наше життя? В кого з вас є сім'я, родичі, батьки, діти, онуки? Є такі в кожного? Люди, які вас оточують, є чи ні? Є. Їх життя з ними, їхній стан для вас важливий чи ні? Важливий. Тобто це є ваша складова вашого життя. Ви самі важливі для себе? Ваше життя, ваші статки, ваші помилки, ваші успіхи. Це важливо чи ні? Так. Тобто це теж є складовою життя. І для багатьох людей, особливо для тих, хто не знає Бога, друзі, вони намагаються побудувати трикутник з-поміж тих двох сторін, двох кутів. Це неможливо. Тобто ти не можеш. Тоді кожен з цих людей обирає собі замість Бога якусь філософію. Хтось обирає таку філософію, хтось обирає таку філософію. І що робить ця людина? Вона намагається згідно тієї філософії побудувати ставлення до самого себе або уявлення про самого себе. І також намагається побудувати стосунки з людьми, які цінні для нас, які оточують нас. Так чи ні? Якщо ця людина, ще раз кажу, ми обираємо кожен для себе філософію. Наприклад, є люди, які кажуть, та, всі жінки, вони погані. І ця людина, скажіть мені, скільки буде жінок серед його близького оточення? Дуже мало. Тому що він їх не зневажає. Розумієте, ця філософія, вона впливає на все твоє життя. Так чи ні?
Тому, друзі, цей трикутник, він дуже простий для, для того, щоб запам'ятати, але дуже складний для того, щоб в ньому побудувати своє життя. Скажу вам так, друзі, ідеальне життя християнина, десь воно всередині цього трикутника буде збудовувати. Для всіх, хто каже, що прорив і успіх – це за обмеженнями, це вийти за зону комфорту, так я вам хочу сказати, друзі, вихід, ваш вихід за зону комфорту знаходиться всередині цього трикутника. Тому що якщо, хто пам'ятає, з чого починається страх Господень? Страх Господній – це поставити Бога, це стати останнім, розуміючи, наскільки він великий. Ви розумієте, що це дискомфортно? Друзі, життя з Богом, воно є дискомфортним по визначенню. За визначенням воно є дискомфортним. І не тому, що Бог буде давати нам проблеми, ні. А тому, що життя з Богом, воно буде вимагати, воно від тебе очікується, що ти поставиш дійсно Бога вищим за своє розуміння всього. Ви розумієте це чи ні? І я сьогодні буду трохи, знаєте, так, трохи, ну, можливо, навіть виводити на чисту воду кожного з нас. Ви ніколи не знаєте, чому, або не здогадуєтесь, чому в церквах буває багато пліток. Ви ніколи про це не здогадувалися? Що таке плітки? Яка природа пліток? Я вам хочу сказати, плітки – це коли одна людина щось собі, тобто, ні, давайте, Сергій Борисович, іди сюди, будь ласка. Буде такий приклад. Наприклад, я спілкуюсь з Сергієм Борисовичем, спілкуюсь, але щось в ньому мене починає дратувати. Ось дратує і все, дратує. Що це означає? Це означає, що те, яким бачу життя я, відрізняється від того, яким бачить життя він. Розумієте, правда ж? Тобто в нас різні смаки до життя, в нас різне ставлення, різне розуміння життя. Але ж мені це не подобається, правда? Мені не подобається, що хтось вимагає, не те, що вимагає, а я змушений відчувати себе не ідеальним. Ви розумієте про це? Ну, я вимушений поруч з ним, я буду завжди відчувати себе не ідеальним. Тоді, що я роблю? Пастор Іван, можна, будь ласка? Я знаходжу якусь людину, погляди якої збігаються з чиїми поглядами? Скажіть мені, його поглядами чи моїми поглядами? Моїми поглядами. І що я починаю робити? Ми починаємо спілкуватись. Чому? Для чого? Слухайте сюди. Це спілкування дає мені переконання, що ця філософія, яка є в моєму розумінні життя. Розумієте? В нас конфлікт. Конфлікт філософії. Конфлікт цінностей. Тобто, зрозумійте, він мене дратує не тому, що він мене дратує, а тому, що я починаю відчувати себе невпевнено. Бо моя філософія дає тріщину. До спілкування з ним я відчував, що я молодець, а спілкуючись з цією людиною, я перестаю відчувати себе так. В мене виникає відчуття незахищеності. В мене починає виникати почуття якесь, ну таке, знаєте, неприємне почуття. І я починаю спілкуватися з кимось для того, щоб владнатися, відновити це почуття. Розумієте? І я починаю спілкуватись. Про кого, як ви гадаєте, я буду спілкуватись? Про нього, тому що мені треба зруйнувати його погляди на життя. Ви розумієте? Де їх треба зруйнувати? В ньому? Якби ж то в ньому. Якби ж я хотів зруйнувати в ньому, до кого я мав би піти, скажіть? До нього, але я до нього не йду. Тому що я розумію, що він, мабуть, що правий. Але просто мені це не подобається. Куди тоді я йду? До якоїсь людини я починаю говорити, ти знаєш, який він поганий? Скажи. А він каже, то, дійсно, він такий поганий. І що ми починаємо робити? Ми починаємо відновлювати, як нам здається, фундамент. І ми не просто відновлюємо його, я починаю відчувати себе більш впевнено, і я починаю спілкуватися з іншими людьми. Іди сюди, Аня, іди сюди, хлопці, ідіть сюди. Йдіть, швиденько. І я починаю спілкуватися з іншими людьми. Для чого? Щоб моє переконання, мій життєвий трикутник був більш переконливим, ніж його погляди. Скажіть, де більше людей? Хто молодці? Ми. Нас більше. Нас більше, друзі. А раз нас більше, то ми правіші. Скажіть мені, будь ласка, скільки людей з оточення Ісуса Христа було біля Христа, коли він на ньому вмирав? Жодного.
Він був у меншині. Але скажіть мені, будь ласка, чи перестав він від цього бути правішим? Ні. І от так життя багатьох людей, воно руйнується. Ми починаємо. Скажіть мені, будь ласка, хто знає, що Біблія каже нам про плітки? Яке відношення у Бога є до пліток? Хто знає? Сказати вам, Бог їх ненавидить. Ми всі про це знаємо. Але в реальному житті, ще раз кажу, коли з'являється людина, чиї погляди заставляють нас, змушують нас відчувати себе дискомфортно, ми з легкістю, друзі, забуваємо, про що нам говорить Біблія, з легкістю ми кажемо, Господь, ти був неправий, вибач, але в цьому питанні я правий. І ми шукаємо людей, які роблять нас сильнішими не тільки перед ним, а знаєте, і перед ким? Нам здається, що перед Богом. Нам здається, що ми правіші перед Богом. Нам здається, що ми сильніші за Нього. Скажіть мені, будь ласка, чи співпадає це з визначенням страху Господнього? Це прямо протилежне. Тому що в такому випадку ми намагаємось здобути першість. І ми кажемо, нас більше, ми сильніші. А скажіть, будь ласка, від цього всього буде страждати він чи ні? Суто душевно він буде страдати. Знаєте чому? Тому що це тобі ніколи це дуже складно, коли всі проти тебе, правда? Боляче. Але скажіть, будь ласка, від цього Бог, він стає неправішим? Він не змінюється. Бачите, як це працює? І навіть якщо всі дружини світу об'єднаються і скажуть, ми не маємо поважати чоловіків, Єфесянам 5:22. Що нам говорить? А він не правий. А там що написано? Вкоряйтеся йому, наскільки він правий? Що там написано? Вкоряйтесь йому, як Господові. Тобто ви маєте вкорятися чоловікові не згідно його правоти, а згідно того, яким є Бог. Ось вам революція. Багато з нас нам не подобається це. І ми намагаємось знайти спів. Господи, а ви знаєте, що в іншому перекладі написано інше взагалі? Там написано, вкоряйтеся чоловікові, якщо він спочатку вкоряється Господові. А хто цей переклад зробив? Я сама. Так не працює, друзі. Ну, ви розумієте? Дякую всім вам. Давайте дамо, поаплодуємо їм. Дякую вам за приклад такий гарний. Воно так не працює взагалі. Давайте я швиденько буду, друзі, вже. І так, Бог, що означає Бог? Бог, це означає, що страх Господній зосереджує нас на Богу і повертає наше життя саме до Нього. Друзі, страх Господній завжди повертатиме нас до Бога. Він завжди повертатиме нас до Бога. Він завжди повертатиме нас до Бога. Ще раз кажу, страх Господній завжди повертатиме нас куди? До Бога. Це погано чи ні? То чого ж я маю не вкорятися цьому страхові? Друге, ти... Неможливе перебування в страху Божому без того, щоб це залишало відбиток на твоєму серці, зламуючи його раз за разом. Ти не можеш, якщо ти перебуваєш в страху Божому, якщо ти проживаєш своє життя в страху Божому, друзі, я хочу вам сказати, це має давати свій відбиток. Це має залишати свій відбиток на твоєму серці. І знаєте, я хочу сказати, друзі, хтось колись сказав, чи може християнин втратити своє спасіння? Я хочу сказати, так. Але це починається з втрати страху Господнього. Коли ти втрачаєш страх Господній, починається твій шлях до втрати спасіння. Коли ти втрачаєш страх Господній, починається твій шлях, на жаль, починається твій шлях до втрати страху Господнього, спасіння. І третє, люди. Люди – це є постійним Божим індикатором та невід'ємною складовою страху Божому в житті кожного Божого дитя. Люди, які нас оточують, твоя сім'я, твої діти, твоя дружина, твій чоловік, брати, сестри, люди, які з тобою поруч їдуть, які поруч з тобою проживають це життя, вони є подразником, який буде в тебе завжди. І сам Бог, він створив цей подразник, дивіться, для того, щоб ти мав розуміти, чи є в тебе страх Господній, чи нема. Ви ніколи не замислювались, що з віком
Справжніх друзів в нас залишається все менше і менше. І не тому, що вони гинуть. Не тому, що вони вмирають. Не тому. Знаєте, чому в нас залишається все менше і менше? Ми з віком, ми починаємо групувати все більше з тими людьми, чиї цінності не відрізняються від наших. Але, на превеликий жаль, це не завжди є ознакою того, що цінності будуть вірними. Саме тому про таких людей кажуть, скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, що є твоє життя. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, що саме є твоє життя, чим є твоє життя. Це дуже складно, ще раз кажу, але це дуже важливо. І так, виявляється, друзі, що по факту страх Божий, якщо людина так не живе, то страх Божий втрачає свою природу і сутність в житті такої людини. Тобто, друзі, ми не можемо жити з Богом, якщо в нас немає страху Господнього. Знаєте, що я собі записав? Для того, щоб ви, хтось скаже, пастор, а чому це ви вигадали такий трикутник? Давайте я вам прочитаю. Євангеліє від Марка, 12 розділ, 30-31 вірші. Я не вигадував цього трикутника, він є. Його вигадав Ісус Христос. Давайте ще раз читати. І люби кого? Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душою своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це є заповідь перша. Можна швиденько, Рома, трикутник, будь ласка. Трикутник. Ще раз. Люби Бога більше за все. Це є перша заповідь і найбільша. Так чи ні? Дивіться, правда? А давай тепер, будь ласка, 31 вірш. А друга однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. Немає іншої більшої заповіді за оці. Можна ще раз трикутник? Люби ближнього свого, як самого себе. Скажіть, будь ласка, в заповідях, тих двох заповідях, скільки є сторін? Кутів, точніше. Три кути. Це є Божий трикутник. Ти не можеш вийти за нього. Життя поза цим трикутником, друзі, це є життя поза Богом і Божою волею. Я не можу цих людей вже любити. А ви знаєте, ця людина, друзі, в тебе проблема. Ти маєш повернутися до Божого страху. Скажіть мені, будь ласка, чи можна повернутися до Божого страху, коли ти правий, якщо в тебе не зламане серце спочатку? Ні. Зрозуміли, чому я почав з зламаного серця перше? Якщо в тебе не є зламане серце, ти завжди будеш порівнювати. А знаєте, що він мені сказав? А ви знаєте, як то було? А чому так? А чому так? Да ти, слухайте, знаєте, скільки в мене є запитань до Бога, на які я розумію вже зараз, я ніколи не матиму відповідей. Сказати вам скільки? І ще більше. В мене є багато запитань. Але знаєте, всі ці запитання я перестав йому запитувати ці запитання в Бога. Чому? Тому що я зрозумів, що я ніколи не отримую на них відповіді. Є запитання, на які ти просто не отримуєш відповіді, і тобі не треба отримувати відповіді. Тому що якщо ти отримаєш відповідь на це запитання, це означатиме, автоматично означатиме, що той, хто дав тобі відповідь, він втрачає першість в твоєму житті. Ви ніколи не замислювали, що інколи ми задаємо Богу запитання, в яких ми хочемо, як сказати, свергнуть. Скинути його з престолу. Ви ніколи не замислювалися про це? Що метою, скритною, таємною метою цих запитань є те, що Бог втратив першість в нашому житті. Скажіть мені, коли диявол задав запитання Адаму та Єві, Єві спочатку, коли він задав запитання, що, яку мету мало те запитання? Скажіть мені, будь ласка. Посіяти сумніви. Тобто зруйнувати Божу першість. Так чи ні? Так завжди відбувається. Тому, друзі, трикутник страху Божого, він починається з Бога. І я хочу дати вам, ну давайте позитивно трохи додам, приповісті 22.4. Заплата покори і страху Господнього – це багатство і слава і життя. Слухайте, заплата, тобто те, що слідує потім, те, що слідує потім за страхом Господнім, це є багатство, слава і життя. Чи є майбутнє у людини, яка віддала своє життя, добровільно віддала своє життя на те, щоб вкорятися Богові? Не тільки є майбутнє, є й багатство, є й слава, є саме життя. Знаєте, чому багато людей, вони проживають своє життя, а коли воно скінчується, вони волають до Бога, тому що вони начебто і не жили ніколи. Тому що багато з цього життя, більшість цього життя, вони прожили своєю волею.
Вони намагалися перезмінити думку Бога щодо деяких речей. І так, друзі, я записав для вас такі прості речі. Страх Господній не просто працює. Він і лише він дає раз за разом той поштовх, коли тобі здається, що вже все скінчилося. В кого було інколи, коли вам здавалося, що все вже скінчилося? Згадайте зараз, коли ви прийшли до Бога і коли у вас з'явився страх Господній, коли просто Бог нагадав вам за той страх, у вас з'явилося майбутнє, сподівання на майбутнє. І саме відсутність страху Божого призводить до того, що в тебе немає змоги зібрати самого себе докупи та життя, коли здається, що все сиплеться. Якщо в тебе немає страху Господнього, коли в тебе є відчуття, а інколи, я скажу вам так, раз на місяць, 2-3 місяці, кожен з нас проходить такий стан, коли нам здається, що все сиплеться. Хто розуміє, про що я кажу? Тобі здається, що все сиплеться, все працює не так, як тобі здається, все погано, все йде в шкереберть, все йде не так, як ти хочеш. Хочу сказати, в такій миті, вони у кожної людини є, в мене вони також бувають. Але в цій миті, знаєте, що мені допомагає? Страх Господній. Я приходжу до Бога і я кажу, Господи, я все втрачаю. Знаєте, що мені Бог завжди каже? Що і мене ти теж втрачаєш. Я кажу, тебе начебто ні. Він каже, тоді все окей. І ти так, дійсно, все окей. Скажіть мені, то треба мати страх Господній чи ні? Треба. Як саме це відбувається? Як? Я написав, як це дійсно буде працювати і як оволодіти ним на практиці? Давайте швиденько, перший пункт. Твоє серце має бути щирим, навіть надщирим. Знаєте, я дійшов до того, що ми, люди, як би вам це сказати? Не знаю, я, мабуть, що скажу російською мовою, то вибачте мене зараз, одразу, вибачте. Не треба? Так я не знаю, як сказати це українською. Ми ті, що актери. Окей, ми ті, що актери. Не так звучить для мене. Друзі, навіть якщо ти щирий, але щиро помиляєшся. Знаєте, скільки є людей, які щиро помиляються? Потім вони це усвідомлюють, але вже нічого не хочуть змінювати. Якщо ти щиро помиляєшся і мислиш погано до Бога, людей, або зневажаєш лихе, що є в тобі самому. Ви знаєте, мені подобаються люди, які кажуть, який той поганий. І мені завжди питання, а ти що? Просто ти, мабуть, що там супермен? Ти ж супермен, да? Ти ж бачиш всіх все. Ні. Ми не бачимо лихого в собі. Але страх Господній, він допомагає нам, друзі, трохи зазирнути до самих себе. Бог не буде працювати в твоєму серці, якщо ти дійсно не можеш бути щирим. Ти маєш бути щирим. Хто пам'ятає цю казку Ганса Христіана Андерсена «Голий король»? Пам'ятаєте, яка дитина, яка вийшла б наприкінці, вона каже, так король голий. І тут всі, зараз слухайте дуже уважно, хтось каже, і тут всі зрозуміли, що король був голим. Ні, це не так. Всі знали, що він був голим. Але ніхто не був занадто щирим, щоб це визнати. Дитина просто сказала, будучи простою, іскренним. Тобто ніхто не хотів визнавати те, що було насправді. І така є проблема у багатьох християн. Ми не маємо страху Господнього, тому що всередині ми не хочемо визнавати реальність. Ми не хочемо її визнавати. Скажіть, будь ласка, кому з вас колись хтось, там, наприклад, пастор або ваш лідер, робив зауваження? Робили зауваження чи ні? Робили. А тепер в мене питання. А що ви відчували після цього? Одразу даю підказочку. Якщо після цього ви відчували якесь неприємне таке відчуття в мене, у вас проблема. А потім ще закриваємось. У вас проблема. Ви не щира людина. Ви не є щирою людиною. Бо щирість людини, слухайте уважно, вона визначається не тим, що ви щиро кажете, а тим, що ви щиро сприймаєте. Ще раз кажу, для багатьох щирість – це щиро казати. Це не є щирість, це є відсутність мудрості. Ще раз кажу, щиро казати все, що ти думаєш, це є відверто казати все, що ти думаєш, це є ознака відсутності розуму. Вибачте. Мудрості нехай буде, окей, розуму. А щиро сприймати
и чути, и обличаться, не знаю, как будет уж, вибачте мені. Обличаться этим, це є ознака щирості. Тобто щирість, це не те, що ти щиро видаєш, а щирість, це те, що ти щиро сприймаєш. Нехай обличає мене праведник, це благо для мене, а ти закриваєшся, а ти не сприймаєш, а ти починаєш дистанціюватися. Чому? Чому? Тому що ти не є щира людина. Скажіть мені, будь ласка, чому я про це сказав? А тепер слухайте уважно. Скажіть, будь ласка, страх Господній, він що буде? Він просто тебе завжди підбадьорюватиме, вдохновляє? Чи страх Господній, він тебе созидательно ламає? Він тебе ламає. І якщо ти не будеш щирою людиною, то ти не маєш страха Господнього. Все дуже просто. Я прошу прощения, сейчас перейду, чтобы вы поняли, потому что очень сложная формулировка, не хочу ее запутать вас. Смотрите, все очень просто. Еще раз. Множество людей думают, что быть искренним, быть откровенным, искренним, это означает откровенно говорить то, что ты думаешь на самом деле. Еще раз говорю, это первый и самый важный признак отсутствия мудрости. Потому что для того, чтобы быть откровенным, когда ты говоришь, нужно вначале быть мудрым. Потому что ты некоторыми словами можешь обидеть человека, ранить его, правда же? Правда. Так вот, слушайте, мы не в состоянии, мы можем этим управлять или нет? Можем. А теперь слушайте внимательно. Быть искренним с Богом, это означает быть готовым и открытым для того, чтобы в твою жизнь приходили неприятные вещи, без того, чтобы ты закрывался. Потому что страх Господний, в первую очередь, он проникает до глубины нашего сердца. Он ломает наши сердца. И вот если мы, друзья, не способны делать это с людьми, скажите, неужели мы будем делать это с Богом? Мы будем себя обманывать, мы будем жить в самообмане. Мы будем всегда говорить, о, Господь, говори то, что ты хочешь. Знаете, мне понравился один парень, как-то он сказал, говорит, Господь, как эта песня, помнишь? Господь, я люблю тебя больше всего на свете. Как это, помнишь, слова вот этот он говорил? Сильнее, чем жизнь, люблю тебя. Я помню парень, вот он реально искренний, наверное, парень был. Может, не совсем мудрый, конечно, но искренний, по-моему. Он подошел, говорит, пастор, я не могу петь эту песню. Пастор Валя говорит, а почему? Он говорит, ну я не люблю его сильнее, чем жизнь просто. Вот в чем проблема. Он говорит, это неправда. А знаете, друзья, это серьезная штука. Хотя он любил Бога, он не то, что оторви и выброси, вы поняли? Он смиренный, сокрушенный, он говорит, пастор, но это неправда. Я заглядываю в свое сердце, я не люблю его больше, чем жизнь. Я жизнь люблю больше, чем его. Но знаете, у многих верующих нет проблем, ну, у них нет этого, чтобы признать. Мы не можем этого признать. И поэтому страх Господень не проникает до конца внутри нас. Ну, уж простите. Другий пункт, друзья, швиденько, давайте, другий пункт. Вибачте мене одразу за це. Мені. Да? Другий пункт, можна швидко, щоб ми були? Другий пункт, давайте. Страх Господній породжується від Божої присутності, а не від твоїх особистих висновків або вподобань. Вчись жити у Божій присутності. Друзі, Божа присутність. Знаєте, є багато християн, які замінюють Божу присутність своїм особистим розмірковуванням, своїми думками, своїм уявленням про все. І звідти вони черпають сили, яким здається, для страху Господнього. Хтось черпає сили своїх заблуждень, не знаю, як буде, извините. Хтось черпає страх Господень з своїх образ, своїх комплексів, своїх, як сказати, нанесених йому обід раніше. Спричинених раніше образ. Він звідти бере страх Господній, там його нема. Друзі, страх Господній є лише де? В Божій присутності. Тільки Божа присутність, вона здатна породжувати страх Господній. Прагнення до цього страху. Третій пункт. Істинний страх Божий має торкатися кожної сфери твого життя, вкоряючи її Богові, а не підкоряючи їх тобі. Знаєте, страх Господній, друзі, він має змінювати нас у відношенні до чого, а не щось змінювати по відношенню до нас. Отак це працює. Тому що страх Господній, він змінює життя людини. Він змінює її світогляд, він змінює її глибинне власність, власне життя. Четвертий пункт. Неможливий розвиток страху Божого без Божої присутності, щирої молитви від глибини свого серця та палкого служіння Богу через служіння людям. Знаєте, є таке, як сказати, заблуждення українською? Є така омана для багатьох віруючих людей, слухайте, вони кажуть, я з Богом щиро покаявся, я з Богом, це мої відносини з Богом. Слухайте, ваші відносини з Богом, які не мають молитви щирої,
І продовження в служінні людям – це омана. Ну, так воно працює. Воно так працює. Ще раз кажу вам, друзі. Наприклад, я розумію і я знаю, що я не найкраща людина. Я не найкращий християнин. Я вам скажу чесно. Я не найкращий християнин. Я нічого такого поганого не роблю, чесно. Нічого не роблю. Бог свідок є мій. Я нічого поганого не роблю. Але я розумію, що я не найкращий. Інколи буває всередині щось відбувається. Ми всі люди. Відбувається. Але знаєте, що мені допомагає? Інколи буває так, що я виходжу від Бога, ну, відходжу від Нього всередині себе. Але потім я приходжу в молитві до Нього. І знаєте, куди Він повертає мене в молитві? До себе. А інколи буває, я так далеко відходжу від Нього, що навіть в молитві Він мене не повертає. І знаєте тоді, коли, як Він тоді мене повертає? Через служіння людям. Через служіння, щире служіння людям Він тебе повертає. Тому що та людина каже, ей, алло, ти куди пішов? Отак це працює, друзі. Страх Господній, він має мати, ще раз кажу, Божу присутність, твою щиру молитовне життя, а також служіння людям. Якщо ти прибираєш одне, хоча б одне з цих трьох, в тебе немає страху Господнього. В тебе є твоя особиста філософія, яка тобі пояснює, яка тебе задовольняє. Приберіть молитву. Скажіть мені, будь ласка, якщо прибрати молитву з життя християнина? Скажіть мені, будь ласка, яке це життя? Це християнин взагалі чи ні? Приберіть Бога. Приберіть служіння. Я не хочу зараз задавати питання, а в кого з вас немає служіння? Друзі, тому що немає служіння, тому інколи ти відчуваєш проблеми з страхом Господнім. Тому в тебе інколи є образи і так далі, і тому подібне. І остання річ, п'ята практична навичка, друзі. Найголовнішим індикатором страху Господнього є навіть не наявність, а щире прагнення шанування до Бога і людей. Ви знаєте, хочу вам сказати, є одна річ, яка завжди, завжди, вона має тебе змінювати. Шанування людей. Почтення. Почтення. Це індикатор. Це індикатор, це здатність шанувати людей. Здатність шанувати Бога. Здатність шанувати все, що в тебе є. Здатність шанувати. Ця здатність, друзі, вона в нас інколи втрачається. Втрачається. Я зараз наведу вам дуже простий приклад. Слухайте все уважно, да? Скажіть мені, будь ласка, хто з вас інколи бачив відео людей, які виїхали з початку війни з України? Хто бачив відео цих людей? Інколи люди кажуть там, ну Україна, там те, там це, там це, там це. Скажіть, будь ласка, це шанобливе ставлення до країни? Знаєте, чому вони виїхали? Вони не вміють шанувати. Я зараз не кажу про тих людей, які виїхали, тому що є загроза життю. Я зараз кажу, друзі, про тих людей, які, коли з'явилась можливість завдяки війні, просто... Не проблема в тому, що люди виїхали. Це не є проблема. Взагалі. Але завжди ти маєш запитувати себе, чому ти це робиш? Хто хоче, щоб наша країна була кращою? Ви здивуєтесь, багато з тих людей, хто виїхав, вони саме цього прагнуть. Але чомусь вони вирішили це не робити. Так простіше. І це є проблема. Друзі, страх Господній, він, ще раз кажу, страх Господній, він залишає людину у стані певного дискомфорту, який насправді є дуже класним, корисним. Цей стан дискомфорту, він тебе, як сказати, простіть, я не знаю, я перейду на русский, він отрізвляє тебе. Він тебе отрізвляє. Він тебе заставляє чувствовать, що з тобою щось не так. Ви знаєте, я прийняв рішення ні одного чоловіка з початку війни не осуждати. І у мене є на це определенне розуміння. Я не осуждаю нікого, нічі рішення, я не бачу смисла. Ніхто із нас не знав, як ми поведемо себе в стані війни. Но, друзі, війна продовжується, вже практично 600 днів пройшло війни. І я думаю, що прийшло час зараз кожному з нас переосмислити себе. І я хочу, щоб ми з вами, знаєте, відносились кожен сам к себе, заглядуючи в своє серце, не так, що, ну, так вийшло. Ні, треба заглянути внутрі і сказати, слушай, у тебе так вийшло, потому. І прийти к Богу з покаянням в цих речах. І коли ти приходиш к Богу з покаянням в цих речах, Бог обов'язково прощає. І Він дає тобі новий шанс. Но у тебе тоді починається нове твоє начало з Богом. І воно хороше, воно прекрасне. И оно обязательно приведет тебя к Богу. Оно не будет тебя вновь и вновь. Знаете, вот эти вот христианская жизнь, в которой
простите, но я вот иногда, мне иногда, знаете, наверное, от имени Бога хочется сказать, зачем вы его поставили в угол? Знаете, как вот, ну, простите, в традиционных, знаете, семьях бывает, видели, икона стоит в углу, но она всегда накрыта. Напротив входа, но она всегда накрыта. Знаете, зачем? Чтобы не видел Господь. Почему нам иногда кажется, что Бог не видит, друзья? Он все видит, он все знает. Просто ты приди уже к Нему искренне, сокрушись перед Ним. И пускай это сокрушение, оно родит тебе что-то другое. Аминь? Аминь. Простите, если сегодня, друзья, кого-то так... Помните, вынос трамвая 1.5 метра? Вы уж простите, у меня сегодня вынос был немного. Я же не худой. Чего мне комплексовать? Вынос был. Давайте помолимся сейчас. И если вы действительно хотите, друзья, по-настоящему с Богом быть искренними, то просто сокрушайтесь перед Ним. Дорогой Небесный Отец, Боже, мы сегодня благодарны Тебе. Благодарны Тебе, Бог, за то, что мы слышим то, что мы сегодня слышим. Мы слышим Твои слова, мы слышим Твою истину, мы слышим Твою мудрость, мы слышим, Господь, Тебя. И, Боже, сегодня этот страх Господень, о котором мы говорим, Господь, сегодня этот принцип того, как устроен Твой страх. Господь, мы просим Тебя, дай нам освоить, дай нам овладеть, дай нам, Господь, жить в этом. Дай нам, Господь, просто по милости Твоей ходить в этом во имя Иисуса Христа. Мы сегодня вышли на территорию, взошли на территорию, Господь, Твоей горы, Господь, горы Господней, которая огнем горит, которая грохочет, которая трясется, которая сотрясается. И, Господь, я прошу Тебя, пускай это присутствие Твое на этой горе, Господь, оно сотрясает сегодня сердце каждого из нас. Основы сердца каждого из нас сотрясает изнутри во имя Иисуса Христа. Мы молимся Тебе сегодня об этом. Благодарим Тебя, Господь, и славим Тебя. Дорогой Дух Святой, я прошу Тебя сегодня, Ты работаешь с сердцем, и работал, и продолжаешь работать с сердцем каждого из нас, с жизнями каждого из нас. Господи, Ты меняй нас сегодня во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Да, вот такая сегодня, да, проповедь получилась чуть-чуть.